Понад 650 учнів Хущини матимуть сучасний навчальний простір. Триває реконструкція з добудовою нових корпусів однієї з найбільших наповнених шкіл. Завдяки програмі «Велике будівництво» Рокосівський ЗОШ перших-третіх ступенів нарешті вдасться створити сучасний навчальний простір. Проект передбачає не лише завершення робіт у блоці для старших класів та в актовій залі, а й зведення нової початкової школи.